Доброго дня, шановне товариство. Розмірковуючи про навчання студентів, ми усвідомлюємо, що засвоїти юриспруденцію непросто. Весь час ви будете стикатися з хитромудрими конструкціями, і не тільки з боку друзів. В тексті багатьох норм законодавства, в рішеннях наших суддів і інших представників правової спільноти. Тим не менш, якщо ви хочете полегшити вашу нелегку працю і збудувати кар'єру, якщо ви можете самостійно обирати, ви зупините погляд на предметі, які мають цікаву назву. Логіка для юристів. Наче існує якась окрема логіка для економістів, для лікарів і навіть для музикантів. Насправді не все так просто. Так, логіка для юристів є частиною логіки як науки мислення, але має багато своїх відкритих і таємних прийомів, які дуже суттєво полегшують роботу захисників закону і допомагають їм перемагати. І що гріха таїти, заробляти досить непогані гроші. Звичайно, якщо ви не хочете піймати тертого злочинця за допомогою питань пасток або розплутати замаскований злочин, вирішуючи задачу з кінця, це не для вас. Використання методів дедукції Шерлока Холмса — це не ваше. Відповідно, не вивчайте теми про логіку допиту і логіку висування версії. Якщо ви не плануєте володіти методом Сократ, яким чомусь наполегливо оволодівають всі видатні західні юристи, опустіть тему «Логічні закони мислення» і пройдіть швиденько мимотворчого розвитку далі. Тим не менш, навряд чи ви захочете бути обдираним в будь-якій сфері вашого життя. І тому подивитись хоча б як для себе, що таке таблиця істинності з теми судження. Якщо, не дай Боже, в вашому житті виникне абсолютно програна ситуація, повна безвихідь, тупик, просто згадайте, що, вірогідно, ваші вороги використали проти вас спілкування, софізми і інші нечесні методи. А про них досить ясно говориться в теорії аргументації, доведенні спростування. Отже, думайте, чи потрібна вам ця дисципліна? Логіка, врешті, як повітря. Не всі знають його хімічний склад, але всі їм дихають. А найбільш сміливі і підготовлені ще й злітають вгору і впевнено долають простір нашого нелегкого буття. Дякую вам за увагу.